що там? Як Богданчик? За останні 2 хвилини? Після твого останнього дзвонка взагалі нічого не помінялось. Ну, я переживаю. Ну, перший день з дитиною на руках. Ну, звідки ви знаєте, що з нею робить? Давайте я вернусь, per favore. Давайте ні. Адамовна, ми дуже зворушені, що ви так сильно за нас переживаєте. І дуже благодарні за те, що ви лишились у своєї подруги. І ми можемо бути вдвох. Але оце останнє у нас не дуже виходить. Тому що ви нам постійно дзвоните. Ма, не переживай, ми до цього готові. Ну, от то, що ви в своїх модних курсах по родительству наслушались, нічого не значить. Бо реальність вона інша. І може статися що завгодно. Ви можете не так дитинку взяти, не так покласти. А якщо Богданчик поперхнеться? Я виїжджаю. Я прошу вас, я не буду мішати. Я просто посижу на стільчики поруч. Ви на всякий случай. А давайте ви на всякий случай побудете у своєї подруги. Мам, все під контролем. Ти Богданчику зараз чуєш? Ні. Тому що воно все під контролем. Ну ви ж поготували. І... Тепленько вділи. А ви... Пока. А я так і знала. Я ж відчула, що щось не так. Що? Якщо дзвонити по 15 разів на день, в принципі є всі шанси попасти на момент, коли щось не так. Животик поперхнувся, не впустіть його! Ви мою іконку зі святим Феодотом над люлькою повісили? От того і не плаче! Може його погодувати треба? На курсах казала, 12-18 разів на день можна. Та не хоче він. Може памперс поміняти? Я поміняв, поки ти в туалеті плакала. Кіся, може ми йому просто не нравимося, а? Ой. Все, визиваю таксі. Ми самі. Якщо ми з перших днів не справляємось, то що буде далі? Які з нас родителі? Так, Ігор, неси генератор білого шуму. Свята, от що це за глупості? Я так само сказав, коли за нього пару тисяч віддав. Ма, це перевірений варіант. Всі блогери советують. Всім помагає і нам поможе. Мені кажеться, чи я до сих пор не бачу в тебе в руках наш білий шум. А, поняв, я біжу. Свята, послухай мене. Як перевірений спосіб. Це мудрость поколінь. Треба ребенку полоснути в узварі з ромашки, тоді він заспокоїться. У мене є пакетик, отам, на верхній полці в кухні. Мам, я тебе, звісно, дуже люблю, ціную, вважаю, але в 22-му году які ромашки і іконки. Свята! Рижий, не виводь мене, де наш білий шум! Свята, зайшов, біжу! Свята, послушай мене! Мам, потім перезвоню. Як обстановка? Мамуля, все хорошо. Бадюся кайфанув від білого шуму і заснув. Ну, може, ваші блогери не такі вже і тупі, як здаються? Не буду мішати? Продовжити ваш романтик. Чао! Чао! Ну що, Кіть, завтра купимо такий самий пакет з ромашки, щоб ман не узнала. Ще й парочку на будущі візьмемо. Давай виймемо за це, може, ні? Вішаємо конку? Да. Мам, ну що, передачка Лігу готова? Та де там? Послала твого Андрія за Ваніліном. Так він так довго ходить, що наче й не хоче тут жити. Мамусічок, мені вже дзвонили наші волонтери. Вони скоро будуть у нас, але чекати вони не зможуть. Ну там і так же маленьке вікно, щоб передати. Їх же потім в частину не пустять. Якщо Олег на свій день народження не з'їсть Наполеон, то Андрій до своїх іменин точно не доживе. Давай, все, я зараз організую його. А ти вимикай, тому що у мене ж руки. А, ага. Андрію, клянусь Богом. Так а я що? Ну світла ж не було. Ага. Не всі підключені до критичної інфраструктури. Зібралася черга, ось. Стою. Так, ну поверни телефон. Поверни, щоб мене всі побачили. Люди, українці! Альберт Абдулович, не закривайте телефон. Люди, у мого сина, нашого захисника, сьогодні день народження. Я хочу приготувати Наполеон, щоб він відчув любов свого дому, який добровільно визвався захищати. Пропустіть це чудо в шапці, нехай він купить ванілін, і ми встигнемо передати торт. Що? Що? Івановна! Що? Повтори, я не почув. Пані Наталя, я від Надії Іванівни.
Завуча першої школи. Нам дуже терміново треба купити продукти і передати її сину в ЗСУ. Пустіть без черги. Будь ласка. Що, Олегу? Олегу. Пропустіть хлопчика. Іванівна! Іванівна, там волонтери приїхали. Торт готовий. А, ясно. Ну, нічого, нічого. Щось придумаємо. Шкода, що самим не можна поїхати. Не положено. Ну, добре, я вибачу, скажу, що не встигли. Ксюха, респектую тобі за волонтерку. Без питань, братик. Пацани сказали, що твоїм ім'ям підпишуть ракету, яка сьогодні полк Русні до Кобзона на концерт відправить. О, а звідки торт? Я думала, мама не встигла. Ну, там все. Чотири години в дорозі, і мій танк доставив нас до сина. Ще потім півгодини моїх вмовлянь командира. Але ми пообіцяли, що більше так приїжджати не будемо. І от ми вітаємо Олега особисто. Дякую вам, сім'я. Так, Ксюха. Після маминих розповідей про цей Наполеон, там пацани в чергу стали, так що треба піти їх пригостити. Смачного! Так. Це ти так підготувався до нашого побачення? Побачення? А, сонечко, я... Ти забув про мене. Ні, не забув. Точніше, забув, але не з власної волі. Тебе хтось змусив? Масований ракетний обстріл. У нас зі вчора ні води, ні світла. Екофлоу сідає, в мене дедлайн, і тому з голови вилетіло. Пробач, будь ласка. Дім, ми про це побачення говорили протягом місяця. Так. Ну, все зрозуміло. Тобі дедлайни ну, важливіші, ніж я. Ну... Все, давай, бувай. Що Саша знову наробив? Привіт, Настя. Ні, цього разу проблеми не в ньому, а в мені. Неочікувано. Я забув про побачення з Ірою. Вона на мене дуже ображається і не бере слухавку. Я все зрозуміла. Зараз зроблю розклад на ваше розлучення. Ні, не все так критично. Я придумав, як вибачитися, але мені потрібна твоя допомога. А, ну, добре. Тук-тук. Настя, давай пізніше, зараз немає настрою. А я на секундочку. Як сцена з реальною любов'ю. В цьому і була задумка. Ну, я не знаю. Чуєш, давай погоджуся, в нас же останній ліхтарик сідає. А, я згодна. Ой. Блін, я ж казав вам, як я тепер в тубзі ходитиму? Я хотіла тобі дещо сказати. Що? Що ти у мене не дурень. Йо! О! І вода! О! Водичечко! Іди. Ні, спочатку побачення. Та ну що ти, Любий, ну дійсно, все добре. Я просто навіть через камеру чую, що тобі треба в душ. Дякую. Я тебе не заслуговую. Та все, я перший. Я перший в душ. Чула? У нас з тобою хвилин 700. Ну, добре. Доті, як у вас справи? Плохо! Лучше не буває. Бадюня поки що спить в твоїй кімнаті временно, а Ігор нікуди не уїжджає. Света! В смислі?
Він що, домовився, щоб ще пару днів побути? Кісечка, ну це не смішно, ну відпусти, ну, пожалуйста, кіця! Не це все. Він не почув моїх убедительних аргументів, тому я просто вирішила твоїми наручниками пристегнути його до ліжка. Свята, по-перше, не треба брати мої речі, а по-друге, я розумію, що у тебе гормони і все таке. Ну, якщо він не повернеться, то він же стане уголовником. Мам, я що, дурочка, по-твоєму, чи що? Я все прекрасно розумію. Нам просто треба більше не приїжджати в Україну, і все, і ніхто нікого більше не посадить. Свята, подумай, ти готова більше ніколи не повертатись в Одесу? Мам, я на все готова, щоб мій муж був рядом зі мною і з моїм дитином. Це рішення далось мені непросто. Я прийняла його як мать і думала, ти мене підтримаєш. Доця, тут це мені дзвонять, я перенаберу, добре? Хорошо. Піду, поки сховаю його паспорт. Адамовна, просто скажи, що ви не участвуєте в цьому плані. Ігорьок, та я сама трохи в шокі. Трохи? У мене автобус через 2 години, якщо я не верну, що буде? Лена, откуда вона взагалі взялася, кончені наручники? Це мої, я їх з Берліна привезла. Мені можеш не пояснювати, я все розумію. Так а чого ви досі не тут? Приїжджайте сюди, освободіть мене. Ігорюк, ти все-таки взагалі дурачок. Ти що, Свету перший день знаєш? Ну приїду, я відкрию. І що, вона нас обох замурує в квартирі. Або ляже на вході з бодічкою і не випускатиме тебе. Справедливо. І що мені тепер робити? Треба підключати реверсивну психологію. Що? Що? От же ж. Так, слухай мене сюди. Доті, я хотіла перед тобою вибачити, що не підтримала тебе. Правда? Да. Я вже подзвонила Ігорю, вправила йому мозги, і він визнав, що ти була права. Так що йди його випускай. Він залишається. Ігор, Ігор, це правда, ти вирішив остатися? Да, Кіть. Я не думав, що колись таке скажу, але після слів тьоші я зрозумів, вообще, який був неправий. Якщо це твоя якась очередна уловка, то знай, тобі так просто це з рук не сойдет. Бо я вже спалила твій паспорт. Дотла? Дотліща. Кіць, ну що вже поробиш? Ну спалила так спалила. Ну головне, що ми будемо тепер разом. Іди до мене, давай, давай, давай. Так рада. Мам, Ігор остається. Да. По своїй волі. Ну от бачиш, Ігорьок, ну треба, навірно, вже виставляти вашу квартиру в Одесі на продаж. Да. Як це? Ні, я не хочу продавати нашу квартиру. Так і я не хочу. Але ми в Одесу з тобою більше ніколи не повернемось. А тут нам треба за що жити. Ну, навірно, під час війни квартири в Одесі не швидко продаються. Да. Мам, не хвилюйтеся. Святочка знайде роботу якусь. В смислі? В прямому. Ну, кому я тут з оренди треба без паспорта? Я максимум на що заслуговую і можу розраховувати це на тюрму для нелегалів, Кіць. Ну, це в лучшому случаї. Угу. Кіць, ну пошукай якусь підроботочку, парочку. Парочку? Парочку, Кіць, парочку. Треба якось сім'ю задержати. Я буду поки що з Боді. Я оце, знаєте, тільки за що думаю? Совість мучає, що пацанів ми підставили з стендапу. Ой, не кажи, бідні пацани. Угу. Я ж оце виїхав, тому що мене в тур взяли. А, блін, як тепер буде, не знаю. Через мене їх не випустять. А у них так само і сім'ї за кордоном, і діти, і... Зай, ти уверен, що не випустять? Ніколи. І все через мене. Блін... Якщо чесно, то я ще не спалила твій паспорт. Правда? Кісечка, ну з паспортом якось легше буде, да? Тепер можу хоч устроюся роботником якимось там, уборщиком там, або прибиральником якимось. Ні, без язика не візьмуть. Блін, мені кажеться, тобі все ж таки краще їхати. Кіця, ти не хочеш, щоб я з вами був? Дуже хочу. Ну це правильні рішення, по совісті. Я согласен з тобою, Кіць. От ти права, як завжди. Обіщай. Що? Обіщай мені, що будеш часто приїжджати зі своїми стендапами. Кіць, я тобі обіщаю. Можеш зняти наручники? Я хочу пісять. Мам! Мама, де ключі від наручників? А в Києві що, знову масочний режим? Та ні, то я перестраховуюсь, бо Дімон заболів. Він мене вже один раз заразив, я більше помилки не допущу. Діма захворів?
А чого я про це не знаю? Які у нього симптоми? Він п'є чай чи спить? Якщо він постійно спить, то це погано. Він спить зараз? Чуєш, Шурунь, ти сама йому позвони, бо я не хочу з ним сильно контактувати. У нього якась нова корона, від якої ще уколів немає. Там якийсь новий штамп. Штамп? Він же, здається, не робив бустер. Ну, а я йому говорила, ти розумієш? Я говорила йому, щоб... Ірочка, дзвони. Дім, що з тобою? Ти чай п'єш? Нюх є? Яка температура? Ти що, не хворий? Не хворий. Мене просто Саша дістав, і я вирішив відпочити від нього. Я зрозуміла. Ти можеш нормально говорити, Настя з Любчиком щойно вийшли. Він щось нове учудив? Та ні, просто з цими відключеннями світла. Йому нудно, ходить по квартирі, мається, працювати мені заважає. Якщо чесно, я сподівався, що він вийде до якихось друзів, а він всю квартиру спиртом протер. Ну добре, не заважатиму. О, а куди це ти? Ти що, вже одужав? Саша захворів. Мав п'ячою віспою. Це ж Саша. Коротше, всі симптоми підходять. Від лікаря повернувся, ледве на ногах стоїть. Господи, наскільки близько ти з ним контактував? Не переживай, він в масці був, я в масці. Вдома його закрив. Сам їду зараз до Кушнірів, в них пару тижнів поживу. Так що наберу тебе, добре? Добре. Не треба було розказувати, що я почула їх розмову. Як тобі не соромно так обманювати Діму? Ти ж живеш в його квартирі. Так, по-перше, він сам почав, а по-друге, я йому завтра все розповім. Слухай, нам тільки світло дали, я хочу нормальну кіношку позирити. Саша там, Саша. Що, Саша, не те було обманувати короля обмана? Я на отзиву. А ти, я бачу, вже одужав? Зайчка, щось мені ще більше поплохило, я тобі потім призвоню. Давай. Чуєш, у нас малинка є. О, Ксюха, ти вже вдома. Я думав, ти повернешся після відрядження там тижнів через два. Та по волонтерці було термінове завдання, то того раніше. А ти як? 4-5-0. 4-5-0. На військовому це означає, що все спокійно. Папуль, дякую за переклад, але я в курсі. Я з військовими кожного дня спілкуюся. Ти в курсі, а Андрій твій ні. Іванівна! Та знаю я, що таке 4-5-0. О, ма, привіт. О, сина, привіт. Хотів якраз покликати тебе. Що сталося? Мам, от я ще тобі нічого не розповів, ти вже хапаєшся за те серце. Так кажи. Нас знову перекидають. Який ж це 4-5-0? 4-5-0 це значить... Та я знаю без тебе. Так куди? Мам, нас перекидають в більш спокійне місце, так що успокойся. Є, правда, один нюанс, там поганий зв'язок. Якщо я пару днів не буду брати трубку, не переживай. Бережи себе. Мам, ще раз, у більш спокійне місце. Угу. Все, щасливо. 4-5-0. Мам, пап, давайте тільки без нервів, є інформація про Олега. Ага. Боже. Мам, це не без нервів. Я говорила з військовими, які стояли недалеко від Олега. І... Ну не тягни. Коротше, Олега перекинули на Донецький напрям. Там справді дуже поганий зв'язок. Чуяла моє серце, ну чуяла. Збрехав. Ну 4 дні на зв'язок не виходить. 4 дні. Мама мені сказала, що вони в нормі. Просто часу на дзвінки, правда, немає і... Так, Іванівна, зберись. Ну, сказали, що все добре. А Іванівні, здається, не дуже добре. Іванів, кохана. Мам, мам. Ватік, я все розумію. Так не можна і так ніхто не робить. Але наш Олег вже 4 дні не виходить на зв'язок. Нам ніхто нічого не каже. Не знаю, скоро почнемо вже Залужному додзвонюватись. Ти мене знаєш. Шановний, якщо ви зараз не проб'єте по своїй базі, що з моїм сином, то я примчусь із Полтави і зламаю вашу базу. Ватік, вибач, мама просто дуже сильно переживає. Переживає. Я прошу тебе, будь ласка. Ватік, допоможи мені по старій дружбі. Я прошу тебе. Так. Вони попали під обстріл. Є 300, є 200. Це все, що я можу сказати. Пробач, Ксюх. Тримайтесь. З вами зв'яжуться. Дякую. Давай.
Незнайомий номер. І ще й по відеозв'язку. А він казав, що зв'яжеться, але так дзвонять, коли... Не нагнітай. Ну? Оксана. Це ж Олег. О, синку. Сімейство, привіт. Ну ти даєш. Ну, батькові міг сказати, хоч куди конкретно перекинули. Ти ж знаєш, що я секрети краще гура бережу. Та знаю, просто не хотів, щоб ви нервували зайвий раз. Реально набрав вас, як тільки з'явилась можливість. Все добре, ну тут є невеличка пошкрябинка, все. Так що ж добре, ти подивись на себе, у тебе оце... Так повірте, в цій ситуації мені ще дуже пощастило. Нічого, пару тижнів буде як нова копійка. Ну все. Не треба радіти, не плакати. Да, мам. Ти бачиш, гарна новина. Я на реабілітацію приїду додому. Правда? О! Так. Завтра вже обіцяли перевезти. Завтра? Так а чого ми сидимо? Треба ж готуватися. Так, ти на базар, ти в погріб, ти на кухні, мені допомагають Наполеон робити. Наполеончик, зараз голубчики твої накручу улюблені їдце. І холодець, я встигну. А ти поїдеш на базар. Добре. Дякую вам. Люблю вас. І ми тебе, брат. Бережи себе. До завтра. До завтра. Ситуація наступна. Діти принесли нам листи до Діда Мороза. І нам треба їм якось пояснити, що Дід Мороз більше до них ніколи не прийде в житті. Так скажіть, що замість Діда Мороза тепер буде Святий Миколай. Ну або Санта-Клаус. Ні, Дімончик правий, краще Святий Миколай, так патріотичніше. Ви такі розумні. Як ми це з Ірою досі до цього не додумались? Угу. Ну, звертайтесь в будь-який момент, дівчатки. Та ми їм сказали про Миколая, але вони не розуміють, тому що Миколай до них вже приходив 19 грудня. Вони тепер думають, що чимось завинили перед Дідом Морозом, і він про них забув. І плачуть, бо у Святого Миколая не такі круті подарунки. Ну, це логічно. Який нормальний подарок влізе під подушку? Коротше, ми з ними поговорили. Так? Тепер ваша черга. Та за нефіг, ми зараз все порішаємо. Коротше, Дімончик їм скаже, що Дід Мороз насправді це Святий Миколай, просто він працював під прикриттям. Я бачу, ви не готові сприймати конструктив. Ми поговоримо. Поговоріть. Давайте ще раз. Через те, що Росія напала на Україну, Дід Мороз більше не прийде. Що ми зробили? Він на нас злий? Ні-ні-ні, він не злий. Просто його немає. Як немає? Я не розумію. Він помер. А? Росія вбила Діда Мороза. Ти? Іван! Я... Дякую. Порішав. Сонечко, а поклич, будь ласка, діточок. Навіщо? Щоб у дітей знову був стрес? Ми ледве їх заспокоїли. Ну, Ірусь, в цей раз все буде добре. Я тобі обіцяю. Добре. Іван! Любомир, ходіть швиденько, сідайте. Дітки, ми з дядею Сашою знайшли того, хто вам пояснить, що сталося з Дідом Морозом. Хочете дізнатися? Так. Але його потрібно дуже голосно покликати. Давайте разом. Новорічний Миколай! Давайте. Новорічний Миколай! Новорічний Миколай! Вітаю вас, маленькі бешкетники! Мені казали, що ви засмутились через Діда Мороза. Це правда? Він помер? Ні. Просто в нього російський паспорт. От, і тому він лишився там, далеко, на болотах, у своїй Раші, в Росії. І тепер я вас буду вітати не тільки 19 грудня, але й на Новий рік. Але на Новий рік подарунки будуть набагато крутіші, ніж у Діда Мороза. Тож давайте, ідіть, пишіть нового листа на нову адресу, а ваші мамочки розкажуть, куди відправлять. Давайте швидко. Клас! Ти радий
Любомир! Бьом! Давай, Любомирчик, біжи! Ми тут чекаємо, що ви там напишете. Новорічний Миколай, я такого не очікувала. Ну, це акторський талант. Ну? Просто. Та, слухай, це не мені треба дякувати, а дяді Колі тренеру, це його костюм. Але ж я казав, що я все порішаю. Я в тобі взагалі не сумнівалася, Масечка. От взагалі. Люблю. Все, давай, цілую тебе. Давай, і я вас люблю. Ой, Дімося, це зараз малі понаписують там, капець. Я зрозумів. Я тобі займу гроші. Ти знаєш, Миколай крутий, але ти крутіш, а, Дімо, друг? Друг? Може, по сусідам пройтись? Ні, я зараз не можу говорити. У мене перший концерт за рік і одразу свято зими. А лучше гостинна Гоздиня Зима захворіла, і мені треба її сценарію вчити. Міша, як можна було погнути в той посуд? От скажи мені. Та воно само, Надію. Ну, я дуже швидко, треба дещо обговорити. Так, іди і виправляй. На. Добре. Давай, щоб очі мене не бачили твої. На. Я викидала сміття. І побачила там купу пустих пачок знеболювального. І, походу, це все, що було в нас вдома в аптеці. 11 тебе? Вам тільки видали оті костюми козаків, а вони вже сигаретами смердять. Щоб завтра батьки були в школі. Все. Кажи. Коротше, я думаю, що це Олег. Не хочу зізнаватися, що в нього рука сильно болить. А чого Олег? Може, це твій Андрій? Мама, Андрій перший із нас усіх до лікаря побіжить. А, ну і то правда. А для Олега зізнатися, що щось болить, ну це як приниження. Ну ти ж знаєш. А я вам 100 разів казала, ну це от якось дивно, що його за тиждень виписали з госпіталя. А ти така дома стіни лікує, дома бульйон, котлети, т-т-т-т-т-т-т. Сюха! Чуєш? Підкинеш до почти. Треба побратимовися передачку передати. Та без питань, братик. А що, як рука твоя сильно болить? Це нормально, знаєш, заживаю, скоро старий буду. Ну, жду тебе. Бачиш, я тобі казала. Не хочу признаватися, що рука болить сильно. Щоб на фронт скоріше відправили. Треба його якось до лікаря затащити. Доню, ти права, але тут спрацює тільки один метод. Валентина Петрівна, відведіть ту сніжинку в туалет! Так, слухай мене уважно. Ксю, ти що, в лікарні? Все окей? Зі мною так, це я Олега привезла. Рука? Ну ти ж знаєш, що він до лікарів не хоче. Ну, прийшлося зробити вигляд, що це мені погано, щоб його до травматолога затащити. Впізнаю почерк Іванівни. Все, тихо, Олег іде, я перенаберу. Сина, що тобі сказав лікар? Побажав мені удачі з такою сімейкою. Тобто? Пішди. Не зрозумів, що це за Дайнеріс? Що? Та не що, хто? Так що сказав лікар? Ой. Мам, лікар сказав, що з рукою все добре. Угу. Олежка у нас не пропускає реабілітацію. І все там гарно зростається. Ну так, да, якби. Слухай, Ксюха, у мене питання до тебе. Не можна було просто напряму мене запитати? От реально, на що було ці спектаклі тут розводити? Брат, що я мала подумати? В фільмику зайшла просто Тома Бізбола. Я думала, ти глушиш. Ну, звісно, і боїться признатися, що ти не можна. У вас немає. Може, десь завалялось знеболюючи. О, так ось все, клієнт ваш прийшов, бачите? Сил більше нема. Сьома. Кокульчик. Папочка, ну не можна ж терпіти, ну треба до зубного, мам! Та ти що, ну щоб хтось мені в нервах тут колупався, ні в житті. Батько, будеш я дуже. Потерплю! Воно Сьома. Само пройде, чи зуб відпаде. Сьома, бігом до дантиста, бігом! Бо так розбухнеш, що сведро через голову не зможеш втекти. Ну треба. Ні! Ну, Ні! А ну ловіть його! Да. Ловіть і до Петра Аркадійовича! Батько, послухай сюди! Що ти як дитина, мама? Ігор, виїжджай до нас срочно. Ситуація дуже серйозна. Що сталося? Мені кажеться, Будечка почав тебе вже забувати. Блін, Світ, ну ти реально. Ну я вже подумав, якась біда случилась. То що твій син не буде тебе узнавати? Це що, для тебе не біда? Ну це біда, але і з майбутнього. Ну Будя поки що себе єлі-єлі впізнає. Дай пацану зорієнтуватися, понять, де він, що він тут робить. А вже потім буде вирішувати проблему забування-впізнавання. О, ти хочеш сказати, що якщо дитина без папи росте, це для тебе все шуточки, да? Святочка, прекращай. Ти знаєш, скільки я роблю для того, щоб приїхати. Через пару місяців у нас буде ще один стендап-тур Європи. Вже матеріал відпрацьовуємо. Пару місяців?
ти хочеш, щоб при вашій наступній зустрічі твій син спитав: «Мамо, хто цей дядя?» Бодя вже до того часу кличний відмінок вивчить, да? Так, все, мені нема про що з тобою говорити. Давай, пока. Святочка, Святусечка, я придумав, як рішити нашу біду. Заходь в Телеграм. Там твої білети в Соренто? Ні, поки що, але тобі сподобається. Заходь. Ну, давай, ну я старався. Бодька, привіт! Це я, твій тато, тато Ігор. Ми скоро побачимося. А поки я не з вами, не забувай, як я виглядаю. Я виглядаю ось так. Бачиш? Мене легко запомнять. Голова у мене рижа, як і у тебе. Боже, зай, як це мило! Да, скажи, я вже замовив штатів для планшета. Повісиш отак от біля люльки над бодічкою. І будеш плейлістом всі відоси мої показувати, щоб мене не забував. А ще якісь будуть? Ну, звісно. Я записав ігру цю, ку-ку, там, колискові позаписував, різні казки позаписував, багато чого. Боже. Кітя! Але для тебе там теж кое-що є. Глянь. Привіт, Світулечка. Це я, твій муж. Муж Ігор. Ми скоро побачимося. А поки я не з вами, не забувай, як я виглядаю. Я виглядаю ось так. Дурачок. Люблю тебе. Я тебе люблю. Ну. Олеже, ну ти де? Потрібна допомога, а всі кудись порозбігалися. Я за Ялинку йду. Раніше ми ставили в 20-х числах, а зараз що всім по барабану. А Ялинка, між іншим, це що? Символ свята. Символ свята сьогодні – це стіл. 12 страв. Ми вперше з католиками святкуємо. Так що, давай, кидай свою Ялинку і шуруй в магазин. Ні, мам, Ялинка – це традиція. От впертого виростила. Добре. Іди за Ялинкою, а потім зайди її м'ясну нарізку купи. Так мені йти в магазин за нарізкою чи за Ялинкою, мам? Думаєш, в мене 100 рук? У мене ще по факту одна робоча, все бач? Що там батько? Його пошли. У батька обідній сон. Ти ж знаєш, він без нього ніяк перед застіллям. Буряк. Буряк згорів! Доню, ти де? На пошті, мамуль, треба ж подарунки забрати. Але тут переді мною в черзі пів Полтави, так що це надовго. А зятьок де? Коли він мені вперше в житті потрібен? В коворкінгу, в нього там якесь завдання термінове. Слухай, ну їх ті подарунки. Подарунки можна і завтра вручити. А сьогодні треба стіл. Так що, давай, йдуй за нарізкою, і мені треба на кухні помагати. Мам, ну куди? Ну яка нарізка? Без подарунків вас не залишу. Все, давай. Ти чого? Що сталося? Ти не встигла забрати подарунки на пошті. Простояла 2 години в черзі. Вона раз і закрилася. Ми ж цього року вперше відзначаємо Різдво 25-го числа разом з усім світом. Хотілося якось це відзначити, щоб у нас була така традиція, всі з подарунками. Ну а тепер... Сонечко, ну не засмучуйся, завтра забере. Сиди така сумна, невесела. Нічого ти їй не зробиш. Мам. Доню. Ксюш. Вибач. Це по роботі. Оксанка. Слухай, я півгодини тому просила тебе оцю картоплю почистити. Ну що ти 2 картоплини начистила? Ну, чесне слово. Наступаючи. Ой, і вам теж. Здрастуйте. Прокинувся нарешті. Давай, у нас 12 традиційних страв треба приготувати. Ще половина не готова. О, на тобі соленія. Ні, на мені мій фірмовий салат. Білочка, та? Да. Після твоєї білочки 2 дні вся хата чесником воняє. Отставіть оскорбляти мою білочку. Без мого фірменного блюда святковий стил не працює. Головне, щоб майонезу вистачило. Майонезу. Все, я тут. А ти коли будеш? Ну, години через 3-2. 3-2. Та нам тут допомога на кухні потрібна. Так, все. Все. Зараз м'ясо треба приготувати. М'ясо в горщиках. Так, без цього точно святкового столу не буде. І подарунків не буде. Так, Андрюш. Кохана, збираюся додому. Може, щось купити, щоб тебе розвеселити? Майонез. Андрію, купи майонез, тому що батько весь майонез вкрав на свій салат білочка. Я? Мовчи! Але ж ти нарізку купив. Мам, у мене до сих пір одна тільки робоча рука. І шинку. Майонез і шинку. Повтори. Значить, шинка і майонез. Прийнято. Щось горить! О! Андрію, не дай майонез.
Ну, подивись, уже всі за столом. Все, вже припаркувався. Вже йду, іду вже. Так, сім'я. Хочу сказати, що сьогодні головне не 12 страв. Це не оці всі подарунки там, і, бать, не твоя теж ця білочка. Білочка, що ви причепилися до цієї білочки? І навіть не ялинка. От. Головне те, що ми всі разом. Так, хочу сказати, що радий, що я з вами. Я вас дуже всіх люблю, правда. Давайте вип'ємо за це. За Різдво. Ну що, піду, якщо є майонез, до бабочки білочки зроблю. Не трогай мій майонез! Ти що, теж не виспався? Саша мене о 7 ранку розбудив, щоб я не проспав Новий рік. Ого! А що це? Бог то рано встає, того довше свято. Давай, 2 минути на збори і йду в магазин продуктів треба закупити. І шампусики, до речі. Треба ще дощика взяти, бо у вас його критично мало. Давай, давай, Дімасик. Цикіль-цикіль! Новий рік – це улюблене Сашине свято. Я помітив. Діма! О, зайка, привіт! Привіт. Що, жалкуєш, що Новий рік будеш святкувати без мого фірмінного тортика, та? Дуже, Саша. Торт, Саша? У мене лучша п'яна вишня в Київській області. Нічого, Ірунь, не переживай, наступного року і тобі дістанеться. Діма! Блін! Я йду в укриття. Діма, з яке укриття? Ти що, гониш? Саша, ти теж йдеш в укриття. Русні мене не здолати, я йду в магазин. Діма, Діма! Саша! Добре, давай, збирайся, пішли в укриття. Ми йдемо, йдемо. Сильно бахкає. Та, сильно. Навіть покриті чутно. Пару годин вже тут сидимо. Мась, ну колись же буде відбій. Може, ще щось встигнеш? Хіба що гріночки з ашпротами. Але для них навіть лімончика увага! Немає. Відбій повітряної тривоги. О! Біжимо? Саша, я тільки що перечитав список, який ти мені написав. Ага. Скажи, будь ласка, ти думаєш, що 31 грудня о 8 вечора я приїжджаю в магазин і купую киршвасер? Да. До речі, що таке киршвасер? Дімас, ну ти що, стидно не знати? Це 40-градусна вишньова водичка, а? Я вже жалкую, що погодився поїхати в магазин. Я подивлюсь, що ти скажеш, коли будеш мій тортик за 2 щоки наминати. Давай, йду в магазин, там полюбасу черги. Вибач, але... Давай тортик шпротів своїх. Русня, сука, як ви, Щоб вас, черті, танком, всіх подавило, щоб вас черві, а я на ваших глупих, танцював, дайте мені зробити мій, фірменний тортик. Клятих шахедів запустили. Будемо Новий рік тут зустрічати. Ну, правильно. А що там, багато людей в укритті? До речі, вже так. А Саша де? Так ось, поруч. Сань. Мась, ну що, геть нічого не встиг? Ну, покажи. Встиг. Молодці! Хлопці, поможіть зі столом! Та давайте швидше, бо зараз має Богдані мені спина схопить. А у мене шпротики. Шпротики! Не переживайте, то направо. Так, давай на вас. Перенебо. Ну як ви там? Так ось. О, що собі? Маш, у нас буде Новий рік! Привітайтеся. А хто це все організував? Сашка. Ні, ну, насправді, ця ідея має Богданівна, а я просто її розвинув. Санечка, зараз президент буде, треба телевізор настроїти. Роблю, має Богданівна, роблю. Словом, сусідки придумали стіл затягнути в укриття, якусь їжу принести, ну, хоч якось відсвяткувати. А потім Сашка підхопив цю ідею, написав чат ЖК, і мені здається, весь під'їзд взяв з собою їжу і спустився сюди. Русні нас не здолати! Диви, який шикардос! Міг так не кричати, ти налаштував? Так. Так, тихо, президент говорить.
Дорогі українці, цей рік почався 24 лютого. Без передмов і прелюдій. Різко, рано, о 4-й годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло 311 днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців. 24 лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. 24 лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога. Опір і боротьба. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. 24 лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох. Багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку. Не розбіглись, а зібрались. Ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили, повірили у себе, у свої сили. Збройні сили України. Ігор, я від тебе взагалі такого не ожидала. Мог би прямо мені сказати, любіма. Краще не виставляй фотку, де ти стрьомна і жирна, а не ігнорувати мене відсутствием лайка. Це подло. Кіць, коли ти її виставила? 8 хвилин назад. Її майже ніхто не лайкнув. Це то, що я після родів стала стрьомна і жирна, да? Кіцечка, я фоточку не бачив, але я можу уявити в усіх красках. І от я тобі, я кажу, я увіряю, ну ти там тупо огонь. Боже, Ігор, будь мужчиною. Скажи прямо, я не сліпа, я знаю, що в мене після родів кожа поплила, лицо осунулось, кончики. Прес, я взагалі мовчу, його просто не... Свят, ти для мене найкрасивіша. Правда. Боже, Ігор, який ти егоїст. Я не тільки для тебе хочу бути найкрасивішою, а й для себе, для своїх підписників, які від мене відказались. Святочка, зараз 8 ранку. Ніхто від тебе не відказувався. Ну дай людям прокинуться, випить кави, лайки полетять. Ні, рішено, все, видаляю інсту. Хочу, щоб вони знали, це я їх кинула, а не вони мене. Бодишимери. Тобі! Коць, ти був правий, лайки просто полетіли. Ще й нову аудиторію підтягнула. Навірно, моя фотка в рекомендації інсти попала. А що за нова аудиторія? Ну, раніше у мене по статистиці майже одні жінки були в підписчиках, а тут ще мужчини почали додаватись. Так, поподробні. Ігор, ти що, ревнуєш чи що? Ну а що, в нашій сім'ї тільки тобі можна? Ну, розказуй, що за мужчини, накачені, які машини мають. Ну, перестань. А хто тебе так порадував? Нові підписники. Серхіо, Влад 95. Свєта! Ну що ти починаєш, Коть? У мене з ними чисто бізнес. З тобою любов. Ага. Так, все. Мені треба знімати контент для нової аудиторії. Тільки давай без купальників. Отак от бачиш? 50 фейкових страничок в інсті, і твоя жінка знову довольна. Так, я не зрозумів, хто це за Сирькою і Влад 95? Кумарить вообще. Діма, у тебе з'явилась коханка? О, привіт, блін. Звідки такі новини? Настя причепилась погадати на Таро, у неї нова колода. Я згодилася, тому що вона б тоді не відстала. Ага, і? І вона сказала, що на нас і на наше кохання чекають випробування, Діма. Ага,
Ясно. І що будемо з цим робити? Так, стоп, ти не заперечуєш коханку? Діма, дивись мені в очі. В очі дивись, Діма! Дивись, дивлюсь. Нормально? Сонце, ну ти реально віриш в ці гадання? Ми завжди сміялися з цих фанатів спиритичних наук. Ну куди подівся твій раціоналізм? Скажи. Просто я не знаю, від втоми накрутила себе. Просто я так скучаю. Я теж скучу, сонце. Ну все, дівки доставлені. Які дівки? Дівчата на поверх заїхали, попросили диван та коробки підняти і... А, диван. Диван, то ви випробували його на скрипучість? Випробували? А їм на кохання погадати не треба, бо в мене нова... Колода карт Таро. Ага. Настя, вони лесбі і пара, я все прочекерив, успокойся. Ого, це класно, що вони не приховують власних почуттів. Не дарма я на марші рівності ходжу. Коли повернусь додому, обов'язково з ними подружусь. Чекай, мені що, починати тебе рівнувати чи що? Саша. Сонце, нічого не хочеш мені сказати? Ну, вибач. Я не буду себе накручувати. Як вечір? Да. Як ви? Нормально. Ich habe alles angeschlossen. Alles funktioniert. Danke. А що це за Аліс і Аліс? Ну. А, це Олаф. Так, а що у вас Олафи по квартирі ввечері ходять, а? Діма, Олаф – це майстер, у нас зламався холодильник. Ага. Сука, щось мені не нравиться цей Олаф. Голос у нього якийсь сексуальний. Ану, покажи його. Так, покажи. Добре, зараз покажу. Олаф, kann ich Sie kurz sprechen? Unsere Imena wollten kurz Hallo sagen. Це Олаф. Guten Abend. Добрий вечір. Guten Abend. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Чус. Чус. До побачення. Що, кохане, що сталося? Де подівся твій раціоналізм? Раціоналізм? Олаф такий сексі. Сексі, сексі. Досі. Ой, не знала, прямо аж так спекотно стало. Добре, що холодильник відремонтував. Добре, дуже добре. Що диви? Ого. Та-да. 100 разів казав родакам, відмовляйтесь, ні, вони це все беруть. Братик, ну... Так люди виражають вдячність своїм захисникам. Батьки правильно роблять, що не відмовляються. Ну це було б не гарно, ну чого ти? Слухай, ну що, я герой якийсь чи що? Просто роблю собі свою справу. На що мені дякую? Олежа! Ой, Олежа, а ти вдома? А ми це з Олечкою зайшли. Олечка – наша нова вчителька французької мови. Французька мова – мова любові. Зайшли навчальний план обговорити. Я Олег. Дуже приємно. А хто там у тебе? Ксюха тут. А, Доню, привіт! Вибач, да, Олег привіт. Зараз не може говорити, йому треба чай пити. Ти сідай. А, там стільчик зламаний. О, чай піду поставлю. Ну, добре. Не буду вас відволікати. Так, да, давай. Сьома, ну так а чого ти в мене питаєш? О, оце в нього саме запитай. Олежа? Що таке? Ну, як тобі, Оля? Та, ну, нормально. От і добре. Іванівна, а який букет куплять? Бо я стою як дурник тут. А? Олежа, а як ти думаєш, які їй квіти сподобаються? Рози, так? Да? Який букет? Які квіти? Ну, які ти сьогодні їй в кіно принесеш? Ну, яке кіно? Олежа, ну ти не стісняйся. Я ж бачила, як ти на неї дивився. Ми з батьком трішки покумикали і купили квитки в кіно, вечірні сеанси, останній ряд. Батько, ну з мамою там все понятно. Ну як ти міг мені таку підставу зробити, скажи? Я нічого не кумикав, чесне слово. Я нікуди не думав. Так, ти вже рік не був в кіно. Треба розвіятись. Отам все постіране, поглажене. Одягайся. Мам, ну як не розумієш, я не хочу, щоб ви мене отак от сватали. Що я тебе сватаю, да? Ми просто, Оля, просто разом зі мною зайшла додому.
Хто ж винуватий, що між вами одразу така іскра вспихнула? Така хороша дівчинка, вона тебе з фронту дочекається. Мам, ні, все. Що ні? Ні? Сьома, скажи йому! Іванівна, вибач, Люба, але в даному випадку ти перегибаєш. А, я перегибаю, да? Я зараз тоді піду до неї і це все їй скажу. А вона мені призналась, що зразу закохалася в тебе. Така хороша дівчинка тепер плакать буде всю ніч. Ой. Мам, слухай, почекай. Ну, давай я наберу її. Ти тут, Сьома? Бери рози, йду додому. Плюс. Слухай, Оль, ти вибач, що я так напряму, просто не хочу я тебе обнадіювати, розумієш? І... Дякую. Тобто, ти не ображаєшся, справа не в тобі, але ну, ти зовсім не мій типаж. А Надія Іванівна, вона була такою... Ти можеш казати, як є. Проактивною. А вона ж завуч. Я боялася, як не піду з тобою на побачення, вона мене звільнить. От, блін, слухай, мені реально незручно за цю ситуацію. Я... Так, я обіцяю, що я вирішу питання з маминою проактивністю. От. А про звільнення не переживай. Цього не буде. Дякую. Все. Ну, дякую за розуміння. Пока. Пока. Ой, доця, така красива пара. Навіть імена у них такі. Олег і Оля. Ну, хіба ж це не доля? Мам. Чуєш, мам, а є щось поїсти у нас? А чого ти не в костюмі? Ну, я не їду нікуди. Як це? А рози у ванні? А телефон ти просив? Мам, я набрав Олю, поговорив з нею, сказав, що я нікуди не приїду. Мам, не роби так більше. Правда, я сам розберусь своїм особистим життям. Ну... Скажи йому, доця! Мам, ну серйозно, ну припиняй це. Ну так, да, мама винувата. Мам, ну, Оля правда, вона сильно розстроїлась, вона чуть би не плакала. Так що ти там, коли будеш з нею бачитися, ти не піднімай ці теми при ній, нічого неї не випитуй. Так, так, так. Я тепер ще маю премію виписати в кінці семестру, щоб твою вину загладить. Господи. Дякую тобі за розуміння. Чекай. А скажи мені, так чисто з інтересу, а що тобі в Олі не сподобалось? Тому що у нас в школі є... Ірочка, математичка. Мам, ну так слухай. Така хороша дівчинка. Капець. Дай мені краще щось поїсти. Не заслужив. Кость, я у тебе геній. Безусловно, Кіця. Давай ми це обсудимо після того, як чуть-чуть посплю. Ігор! Да, я весь у вниманні. Коротше, я придумала, як ти можеш бути з Бодічкою постійно на зв'язі, несмотря на розстояння. Скинь мені 1000. Я так підозрюю, що не гривень? Це не супер набор бейбі-камер. Ти зможеш підключити трансляцію і бачити і чути Бодічку 24/7 з усіх ракурсів. Коротше, ефект повного присутствия. Ще й на нього 50% скидка зараз, так що давай. Бачиш, яка в тебе економна. Я думаю, що мені одного ракурса вистачить. Хорошо. Жди ефір. Ну що, ну що, як там? Вау! Давай пообщайся з Бодічкою, поки що збігаю матчу зроблю. Якщо що, кричи, я почую. Привіт, бандит. Дівничка. Ну що, продовжимо? Ба-ба. Ну, практично, ти молодець. Давай ще. Ба-ба. Адамовна! Ігор. Ти де? В ефекті повної присутності. Ну, навіщо було мене так лякати? А я не хотів, це так вийшло. А чим ви також займалися? Я розвиваю речовий апарат онука. Словом, баба? А що такого? Ну, крім того, що це диверсія, це ще й безсмислено. Нам на курсах казали, що діти перші слова говорять в районі 10 місяців. Глупості. У мене Світочка набагато раніше мама сказала. І знаєш чому? Тому що з ребенком потрібна систематична робота. Ну от, ну що ти можеш про це знати?
Ігор, ти чув? Мій хлопчик! Свєта! Іди сюди! Боня сказав перше слово! Ти що? Які? Свєт, не ведись, я тут був, це неправда. Не тато, тому ти й бісишся. Ба. Ма. А, ба. Ма. Ба. Ма. Ой, Юлічка, вибач, дорогенька. Не було часу на зідзвон. Ні, ну, ти ж знаєш, у мене і раніше життя бурліло. Але зараз це взагалі. Ну, з появою внучка у мене кожна секунда розписана. Діти абсолютно без мене не справляються. Ми з тобою люди науки, ми обоє знаємо, що ти ніяких баз сьогодні не казав. Але, щоб уникнути подальших диверсій, ми з тобою вивчимо твоє реальне перше слово. Папа. Та. То. Або. Ба. Тя. На свій вибір. Давай ще раз. Ба. Ігор. Фу, на що ви так лякаєте, Адамовна? Я вже думав, паранормальне явління попав. Вибач, я не хотіла. Угу. Ба. Тя. Ба. Ба. Привіт, люби, ну як ви там? Привіт, Русь. Та ось з Сашкою вирішили борщ приготувати. А що це вас надихнуло? Та вчора подивилися фільм Клопотенка. І так самим захотілося спробувати. Тоді записуйте мій рецепт. Ірочка, Ірочка, вибач, я твій борщ куштувала. Ну? Він такий простенький. Чого це він простуватий? Він не простуватий, у мене суперрецепт. Що значить простенький? Я не ображаю. Суперрецепт. Записуйте мій рецепт краще. Ви берете спочатку. Якось вже і не хочеться, якщо чесно, готувати. В смислі? Я б зараз борщицю вальнув би. Стоп. Діма, значить так, ти готуєш за моїм рецептом, а Саша – за Настяним. І подивимось, у кого простенький борщик. Ну, понятно, що так же все. Молодець, а тепер нарізай картоплю кубиками і у воду. Ха, гарна господиня знає, що кубиками буде варитися довше. Тому, Діма, нарізай картоплю смужечками. Добре. І потім натреш часник для піджарки. На мілку терку, на мілку. Без проблем. Мені на три, без проблем. А тобі не треба. Нормальний борщ подається з часником до хліба, а не в піджарці. Ой, хто сказав таке? Я сказала. Діма, три часник. Саша, СМС. Що? СМС. Що? Саша, грань СМС. Подивись, СМС. Давай і потім. Заглянь, я тобі там надіслала тайний інгредієнт, який ніхто не має знати. Тайний. Чорнослив, Настя, де я тобі візьму чорнослив? Діма, натирай часник. Шукай чорнослив, Саша. Дегустуйте і кажіть, чий борщ краще. Ну, ми якби... Що? Зацікавлені особи. Хто? О, саме це я й хотів сказати. І що? Давайте зупинимося на тому, що обидва рецепти прекрасні. Ні! Якщо ви не хочете самі визначати переможця, шукайте незалежного експерта. Угу. В смислі? Ну, шукайте сусіда. Шукайте сусіда, хто буде куштувати. Так. Ага. Настінька, при всій моїй любові до тебе... Смачного. Ну, мені смачніший цей. Часничок! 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 Це все через те, що ти за чорносливом не пішов. А ти мій Діма! Це перемога! Часничок! Часничок! Дасте рецепт вінегретика? Взагалі-то це борщ. Борщ? Так.
Ну, тоді обидва не дуже. А у вас що, прізвище Клопотенко? А може ви якийсь кулінарний експерт? Експерт по борщу. Ага. Ні? Тоді знаєте, куди засуньте свої оці експертні оцінки? Дівчат, Настя. До побачення. Людина прийшла, ну, та. Ірочка, я твій борщ куштувала, він дуже смачний. Дякую. Ти знаєш, чорнослив – це теж дуже гарна фішка. Скажи, це бабушка моя ще придумала. Експерт. Коли ви будете? Ой, та години через дві. Я ж поки відразу не була, тут стільки справ по волонтерці набралося. Давайте швидше повертайтеся. Що сталося? Та що сталося? Олег хоче знову на фронт повертатися. А у нього ж це рука. Слухай, синочок, я ж не мама, я воєнний. Секрети берегти вмію. Ну скажи, ну чого ти зірвався? Пап, немає ніяких секретів, просто треба їхати, все. Ну, хоч ти йому скажи, може тебе послухає. Мам, це не обговорюється. Я їду сьогодні. Ксюха, ну хоч ти не сідай, я прошу. Братик, я не буду. Чесно. Ти просто скажи, тебе викликали? Все, поговоримо вдома. Давай. Пока. Так що ми вже скоро будемо. Тобі в дорогу щось купити? Мені? Не знаю, може термуха по свою знайти не можу. Добре, прийнято. Вже мене як матір, зрозумієте. Вона підожди. Мені ніколи не було, він ніколи не брехав. А тут він так різко зривався, коли збирається їхати. Чого не чую? Ксюха, я перезвоню тобі. Що? Якесь секретне завдання? Послухайте, я думаю, що вам варто запитати про це у Олега. Бо поки я не можу, на жаль, надати вам будь-яку інформацію з цього приводу. Алло? Алло? Командир, я вам все поясню. Полтава! Це що за х... Брат, так що там сталося? Та що случилось? Батьки взяли і набрали мого командира. Синочок, ну так ми нарушили воєнний устав. Але вибач, ну що нам робити, коли ти правду не кажеш? Син, нам бреш, а ти ще оправдуєшся. Мам, слухай, я... Що? Не хотів говорити, ну... В общем, є причина. Ну все, ну я так і знала, знов гаряча точка. Все, та я ні, не можу розуміти, куди більше. Не гаряча точка, сам розкаже. Мама, ну... В общем, є одна дівчина. Вона парамедик. І вона мені подобається. О. Але через цю всю історію я... Ну, одним словом, нас там перекомплектували і можуть відправити по різним точкам, а я хочу в одну, розумієш? І мені треба потрапити зараз на базу, щоб це все вирішити. Олежа, так це шуток. Ти в нас невістка. Боже, в мене про такий романтик. Олежа! Навіть сестрі не сказав, ну. А як її звуть? А скільки їй років? А вона хазяйна? А хто в неї батьки? А вона точно краще Олі? Так, все, стоп, мам, все, вистачить. Мені треба збиратися вже. Все, Ксюх, давай. І уявляєш, бере її за руку, цілує на обриві, на фоні закату. Мам, я щось пропустила, чи... У кого із твоїх подружок таке цікаве життя? А, у Жоржети! У кого? Ну, це головна героїня мого улюбленого серіалу. А сьогодні останню серію показали. А, це серіал? Так. Що ти, блін? Так красиво закінчили. Так от, на фоні обрива. Обрива. Це їх перше побачимо. А там ще таке... Я зараз оладки приготую, чайок, я тобі всі серії розкажу. Давайте. Ага, клас! Так вже годину. А ти не хочеш раніше з відрядження повернутися? Сонечко, не потерпи. Ну ти ж знаєш, вона така завжди, коли без тата лишається. Ну нічого, завтра він приїде і на тиждень точно займе її своїми оцими історіями про зустріч із сослуживцями. Кохана, я потерплю, а от мій менеджер – ні. Знаєш, коли в мене дедлайн по роботі? Сьогодні. Угу. Ясно, я зрозуміла. Я тоді зараз наберу її і, ну, так... Натякну, щоб вона тебе не відволікала. Ну що, як тепер? Не заважає? На, без чаю. Жовчу зап'єш. Ну, якось так. Котику, вибач, ну давай я її ще раз зараз наберу. Так, стоп, не треба вже нікого набирати. Я загуглю зараз рекомендації до Жоржети, знайду щось подібне. Так, Іванівна відволічеться, а я допрацюю. Каталіна.
Ну, звучить як варіант. Так. Так, шикарно. Ой. Завантажую. Ну що, як дедлайн? Супер, іначе все встигаю. О, ну значить план Каталіна спрацював? Угу. Клас. Коли Іванівна побачила, як на заставці Роза падає у воду, одразу залипла. Андрій, а Хуан Кастільо, він і справді такий хороший, чи прикидається заради спадку? Хто? Цей красивий мужчина, що залицяється до Каталіни. А, так я ж не дивився. А, не дивився. Ви дивіться далі, там все покажуть. Там все покажуть, ага. Я йду. Наче пронесло. Буду працювати далі. Ну добре, люби. Працюй, тоді не буду тебе відволікати. Давай. Давай. So, that's how I found this bug in my system. Андрію, на пару слів. I'm sorry, just one minute. Каталіна, мати Серхіо. А Хуан Кастільо такий злодій. Я так і знала. I'm really, really sorry. І потім каже Каталіні, я твоя сестра. Не в шоці. Надія Іванівна, так. А ви більше не дивіться цей серіал. Як не дивитися? Це лише третя серія, там 140. Я бачу, як ви прикипіли до Каталіни. Прикипіли. Я не хочу вас засмучувати. Так, а з чого? А далі, ох, там далі таке почнеться. Яке? Чоловік її кидає з трьома дітьми. Вона потім потрапляє в автокатастрофу. Потім вона взагалі помирає. Сама, самотня і без любові. Без любові? Без любові. У моїх серіалах завжди любов в кінці. От бачите, тому оцей, все, не дивіться. А ти звідки знаєш? Ти ж казав, що Каталіну не дивився, а? Я коменти під серіалом прочитав. Та ти знаєш хто? Ти гірший, ніж той Хуан Кастільо. Ну це не саме страшне. So... Сонечко, ти пробач, що я тебе відволікаю, але ти можеш піти маму заспокоїти? Вона там в сльозах сидить, каплі капає. А що вже сталося? Ти так хлипала і ледве розібрала, але... Каже, наче якусь її подругу з трьома дітьми кинув чоловік. Вона ще після цього в ДТП потрапила, ні, ти уявляєш? Який жах! Бідна жінка. Але ж я за маму переживаю. Вона просто не хотіла тебе відволікати і сказала, що сама заспокоїться. Але ж ти її знаєш. Зараз як доведе себе, ти зразу зашкалить. Зайчик, побудь з нею хоч трошки, я тебе прошу, добре? Ксюха, це... Ну, розумієш? Коротше, це все через цю Каталіну. Ну... Ти позитивнішого нічого більше не міг знайти. Я ж хотів... От тепер іди і заспокоюй. Можеш не дергатись. Давай краще себе сфоткай і вийшли, бо з тобою моя арт-терапія не чистить енергополе, а засоряє його. Ні-ні, Мась, мені треба робити вигляд, що я дуже-дуже зайнятий. Зараз останній раз протру нос і стою, як красива статуя. Ага, а від кого ти на цей раз тиняєш? Ти мене точно екстрасенс, а? Та Дімас затіяв в гіноборку і заставляє батрачить. Ну, так, Саш, ти ж живеш в його квартирі, це справедливо. Ні, ну я зі своєї сторони все зробив, а він заставляє все переробляти, все йому не нравиться. Хто так пилисосить? Треба спочатку помити підлогу. Хто так миє підлогу? Треба спочатку протерти пил. Хто так протирає пил? Треба іще якусь... Ага, оце все мені знайоме, Зірою так само. Вона мені вчора весь мозок винесла, бо я не по розміру ножі розставила. Так, добре, давай я зараз Любчика погодую і потім з тобою продовжимо. Угу. Давай, Савінка, сімейка. Привіт, Настя. Чув, у вас перерва? Це добре, я по справах. На. Чому? Блін! От як жалко, так хотілося попилисосити. Нічого страшного. Поки відключення світла, бери килим і неси в хімчистку, яка за кутом і працює від генератора. Саша, що ти знову з килимом зробив? Та то не я, то ті довбані бенгальські ганючки. А? І
земля з вазона, якою ти його гасив. Давай, займайся. І швидше. Це ж не ти. Молодець. Мася, давай, нагадай мені там щось хороше. Добре, давай, потім зателефонуй. Закінчила. Як тобі? О, Мася, в тебе прям талант. Що за синець? Блін, не хотів тобі казати, щоб ти не розстраювалась. Я ж килим в хімчистку носив. І побився з ними? Та ні. Побачив їхні ціники і подумав, чого його гроші на вітер викидають. Краще сам піду у дворі, виб'ю лучше любої хімчистки. Саша, історія дуже цікава, але мені цікавіше, звідки синець? Погана була ідея вибивати килим у дворі під час тривоги. Ну звідки? Я знав, що у нас сусіди такі налякані і злі. Саш, ну ти... Саша! А чого килим в коридорі? Блін, і чого він брудніше, ніж був? Зайчка, там Діма прийшов, я потім перетелефоную, добре? Давай. Привіт, коть. Що ти вже смотриш утренню фотосесію, бодічки? Да. Ти бачиш? Ти бачиш, як в нього шевелюра рожає? Я знав, що пацан в мене весь буде. Нікітінські гени, вони дуже сильні. Кіця, ти бачиш, у малого погляд ще не сфокусувався отакий от. А він вже на Адамовну з подозрінням дивиться. Ну вилитий батя. Ігор! Ой, манівничка, я оце уявляю, як ми з ним будемо на ланжероні сидіти, півко попивати. Я йому буду отцовські совєти давати. Ну окей, до 18 без півка. Ігор, знаєш що? Щас перенаберу. Ігор, ти був правий. Приємно. А в чому, якщо не секрет? Боже, та у бодічки від мене взагалі нічого нема. Ти мені як сказав, я прозріла. Думала, хоч очі мені достануться. Так ні, теж твої. Кісечка, ну нам на курсах казали. Колір очей в дитини починає стабілізуватися через півроку. Так що, може, очі ще й отримаєш. Ігор, не смішно, це дуже серйозна проблема. Кіць, ну капець, ну мені здається, ти накручуєш просто. Я себе накручую? Да йому тільки півтора місяця, у нас вже нічого общого. А що буде далі? Він підросте і взагалі від мене віддалиться, тільки з тобою секретами почне ділитися. Тому що у вас обох рижі голови і нікітінські гени. Так, все, треба рішати цю проблему. Як? Почну з малого. Привию йому своє чувство вкуса і інтереси. Світочка, це вже перебор. Давай без різких рухів і ненужних стразів. Точно. Закажу йому ті бодіки, що ти забракував, з принтами під Гуччі. Та, Світочка, які Гуччі? Це пацан. Можна я сам буду займатися його стилем? Ігор, ти і це хочеш у мене забрати? Якщо ти не розумієш глибину проблеми, то взагалі нема про що з тобою говорити. Все, пока. Світочка, я осознав глибину проблеми, вона реально глибока. Тому нам треба допомога професіонала. Ой, здрасте! Це ж ви! Той хороший психолог, який мені тоді дуже понравився. Ігор, а коли я просила тебе записати знов нас на парну терапію, ти мені сказав, що він більше не практикує. Ти що, мені соврав? Світлана, я дійсно завершив свою практику, але коли Ігор пояснив мені всю ситуацію, я... вирішив зробити виключення. От видиш, що професіонал каже, а ти мені накручуєш. Кіць, ну я просто був неправ. Просто поки проблеми не стосувались мене, я не сприймав це серйозно. Не поняла. Ну що непонятного, кіць? Ну от Бодя, він коли виросте, він тебе любити буде більше, ніж мене. Наука доказана. Правда? Ну, так, це правда. З точки зору психології, хлопці завжди прив'язані більше до матерей або відчувають конкуренцію батька. Це хорошо. Зай, я мала на увазі, не переживай, щось придумаємо. Я думаю, вже поздно. Ну у Боді від мене що? Ну тільки рижина і все, а так в усьому іншому вилити ти. Ну по-перше, він капрізніче, коли йому щось не подобається. Любить ванночки з арома маслами. Ну і найголовніше, він зовні копія ти. Виглядає як Янгол. Боже, Зай, що ти це накручуєш? Це неправда. Бодічка візьме краще від кожного з нас і виросте нашій общій копії. Думаєш? Мені вже час. Радий був допомогти. Дякую вам. Дякуємо вам. Кіць, я теж маю йти. Я на посту. Пока. Давай. Дякую, що ще раз виручив. Блін, я офіційно заявляю, твій позивний – саме заслужений серед усіх наших пацанів. Реально.
привіт. Привіт. Як ти? Ма, я не поняв, чому вони в укритті? Не так, я тебе вчила з мамою розмовляти. Мам, я серйозно питаю. Сина, ну на сьогодні це вже п'ята тривога. Ну ми тільки но піднялись, чесно. Мама, на Полтаву летять шахеди. Бігом ховайтесь, давай. Андрію, ти чуєш тривога? Шахеди летять. Давай в укриття. О, нічого собі, у нас що? В укритті з'явився Wi-Fi? Ну та ясно. Тебе ж батько рукастий. Напаяв отих Wi-Fi. Тільки щось нічого не видно. Але ж я по ділу, синку. Коли до нас ці мопеди прилетять, а? Ну, знаєш, мені Генштаб не доповідає. Ну, я просто знаю, що летять. Ну, все. А що таке? Та це, ну, інтересно. Скільки ж треба ховатися. Ладно, кінець зв'язку. Давайте. Батя, а що ти придумав? А ти що, мене бачиш? Ти ж хочеш стріляти по шахедам чи що? От у мене був нормальний кнопочний телефон. От такі кнопки, знаєш, як вимикати. А ви там пфу. Слухай, поклади рушницю. Так, слухай, я вже задовбався сидіти в підвалі, коли можу допомагати ЗСУ. Он хлопці з ТРО, їх збивають, а я що, не можу? У мене досвіду воєнного. Слухай мене сюди, або ти зараз кладеш рушницю, або я дзвоню мамі, вона кладе тебе. Ти мене поняв? Тому що я ще сумніваюся, що вона знає про твою поміч ЗСУ там. Тихо, тихо. Здається, летить. Бать, що ти чудиш? Семен Григорович, ви що творите? Це все через тебе. Якщо б ти не вивів батька, я б спокійнісінько стояв та... А так засікли. Бать, у мене одне питання. Як тебе не затримали? Дільничний Микола. Ну, той, що у Іваніни в класі вчився. Нормально, не чужі люди домовились. Просто тобі там мінімум світила адміністративка. Я дав слово прапорщика, що більше не буду полювати на мопеди. Ну, і дещо. Що ще? Сказав, що... Після перемоги ти підеш до них в відділок працювати. Що, прикалуєшся? Слухай, тривога. Бать, алло. Так, давай потім. Я у підвал. Пока. Ігор, все ужасно. Добрий ранок, Свят. Мама превратилась в якогось диктатора. У мене для тебе погані новості, це случилось давно. Вона повністю узурпірувала бодічку, все сама хоче робити, думає, що лучше зна. Як будто я для неї рожала дитину, а не для себе. Ну просто поговори з нею. Ігор, який ти умний. У тебе часто виходить з моєю мамою просто поговорить. Ну так, да, ти права. Святочка, але я впевнений, у тебе все вийде. Просто поговори з нею, як зросла людина. Скажи, що ти вже мама, між прочим. І як мама, сама знаєш, як бодь буде краще. Да, ти прав. Я не просто взросла, я мать. Да. Мама, зараз буде серйозна доросла розмова. Ігор, ну що, доволен? Мені треба більше водних, щоб відповісти на це запитання. Я поговорила з мамою, вона обідалась і ушла. Тепер взагалі не знаю, що робити. Водичко, він вже час не успокаюється. Давай дзвони і звіняйся. Тобто? Це ти мене накрутив, ти винуватий. Я все сказала, як ти мене заставив. Заставив? Ігор, або зроби так, щоб вона повернулася, або прямо зараз виїжджай в Соренто. Яким способом мене взагалі не цікавить. Поняв? Бігом! Це я в усьому винуват. Пробачте мене, пожалуйста. Тю, новина. А хто ж ще її міг проти рідної матері настроїть? Мадамовна, я був, ну я категорично був неправ. Пожалуйста, вибачте, ну тільки верніться до Свєти. Їй без вас сложно. Та ти що, правда? Сам заварив? Саме розхльобую. А я поки у подружки пару днів поживу. Що? Ви взрослі. Справитесь. Адамовна, які пару днів? Свята без вас розуму зійде. Спочатку мене зведе. Ну, пожалуйста, я вас умоляю. Ну, верніться до неї. Я для вас все, що захочете, зроблю. Тільки верніться. Все? Да. Як справи? Хорошо.
Бодічка успокоївся, покушав. Он спить уже. Спасибо, що уговорив маму повернутись. Ой, та хто то мене уговарював? Я як тільки почула, як моїй доці складно без мене, відразу примчала. Ну що, Ігорьок, коли ждать посилочку? Яку посилочку? Зай, ти що, мені подарочок приготував? Цього разу це подарочок любимої тьощі, да? Да. Представляєш, я коли була в Одесі, зайшла до знайомого ювеліра і пригледіла колечко. А Ігор це запомнив і сам захотів зробити мені подарок. Да, Ігорьок? Да. Сказав, що це в честь благодарності за те, що я допомагаю з Бодічкою. Да, Ігорьок? Да. Зай, то в мене такий молодець. О! Скузе. Алло. Міла, ти не уявляєш, який подарок мені зробив зятьок на честь онука. Ходь, а що там за ювелір такий? Я теж, може, собі щось придивлюся. Разом відправиш. Може. Братік. Ксюха, ну в мене все нормально. Ну стільки говорить, нормально в мене все. Ну. От кого ти дуриш? Я тебе всю життя знаю, і це твій вираз обличчя нічим не перепутує. Давай колися, що вже сталося? Давай, давай. Слухай, тільки час. Тільки нікому. Фух, мене аж та ліпає. Коротше, ти пам'ятаєш, як я вертався на фронт? Я тобі казав, що там є медсестричка. Пам'ятаю. Боже, вона що, тобі серце розбила? Та ні, стой, Ксюха, не газуй. Ні. Яке серце? Я ще й навіть на побачення не покликав. Я взагалі не знаю, як, про що з неї говорити. Ну, я не розумію цих речей. Побачення? Ой, з тою медсестричкою? Ксюха, ну я ж просив, ну по-людськи. От. Та не, я навіть не бачила, як вона підійшла. Мама, що ти як ніндзя підкрадаєшся? Так, сина, слухай свою маму. Щоб підкорити жінку, треба показати, що ти надійний. Ну, я не знаю, ще рукастий. Дрова при ній порубай, чи там колесо в танку поміняй. Сьома! Що? Ану, йди сюди! Яке колесо? Ну що ви мелите? Ну... За що мелимо? Розкажи, сину, як треба колесо в танку міняти? Домкратом, мабуть. Синку, а тобі навіщо? Хоче дівчині сподобатися. Той мій сестриці. Ага. Значить, слухай, батька. Підходиш до неї і командним голосом дозвольте звернутися. Будеш моя? Ні, ну що ти мелиш, ну командир. А, краще на рибалку запроси. Ага. На опариша. Все, я поняв, я сам розберусь. А. Дякую вам за поради. А що? Братик, пробач. От хто вас просив? Ну що ви лізете? Опариш. Все, завтра свіданка. О, красавчик, вітаю. Ти музику не показав? Чи заставив, а? Мам. Я до неї просто підійшов, зараз покажу. Але давай. Привіт. Чуєш, може ми з тобою, ну, типа, ну, якби цей, ну, то його, і от. А вона каже, ну, хорошо, давай тоді зустрінемося. Ага, так це виходить, що це вона тебе запросила, а? Ксюха, ти що, маку клюнула? Ти, говорю, я до неї підійшов, ну, і позвав її, все. О, це точно. Так твій батько мене на перше побачення запросив. Тут тебе що, склероз? Я підійшов з трайової походочки. Сказав, будеш моя? Ой, та що ти милиш? Ну що ти мені розкажеш? Що я не пам'ятаю? Не порть мені момент. Може, в нас завтра невістка з'явиться. А? Що? Кирюха, щас іду. Да, пацани звуть, там якесь построєння придумали. Все, мам, давай тоді, на зв'язку. Да. Де їдете? Вже майже на кордоні. Ввечері буду вдома. Мені ж не віриться. Мені теж. Але шкода, що лише на пару днів ви без Івана. Зате з комфортом і зі знайомою. Уяви цю дорогу з Міланкою, автобусами, вагонами. Я навіть не хочу уявляти. Бачиш. А з Іваном ще приїдете, коли в нього в школі іспити закінчаться. Я так скучила. Я більше. Я більше. Маск, ну пригнись. Блін, промазав. Я сподіваюся, що я приїду в нашу квартиру, а не в холостяцьке лігво, правда ж? Звісно, сонечко. Все буде гаразд. Гарної дороги.
Прибирай. Не моє. Саша! А що у вас сталося? Що-що? Майже добу вимивали хату, готували до приїзду Ірки. А йому не сподобалось, як я під диваном пил протер. Уявляєш, під диваном. Поліз виправлять і спину потягнув. Нічого, зараз буде як новенька копієчка. Це чудотворна мазючка. Ага, в мене бабця все нею лікувала. Царство їй небесне. Насть, а що у складі? Різнотрав'я зібране на повний місяць, м'ята настояна на священній воді і пчолиний яд. Пчолин! Діма! Дімас, а що з тобою? Дімас, не переживай, зараз буде трахіотомія, це не больно. Саша! Саша, поклади ніж. Я в докторі Хаусі 100 разів бачив, як це роблять. Давай, Діма! Опускай руки! Іра! Іра! Довірся мені! Саша! Іра, ти мені знаєш, у нього алергія на цей бджолиний яд. Ін'єктор! Ін'єктор! Він точно має десь бути. Де? Тільки Саша його всюди шукав, його там нема. Іра, його там нема. У мене ще одна мазь є. Ір! Я знайшла! Все нормально. Діма майже відійшов. Від того, що Саша хотів струмити в мене ніж? Не дуже. Ну, Діма, серйозно, ну а що мені було робити? Наприклад, не намагатися пробити мою трахею. Посунься. Мась, мені тепер біля тебе страшно подавитись. Слухай, ну я переживав за нього. Не думав, що швидка не встигне приїхати. І взагалі, це такий тюфяк. Я цей рік просто тільки болячок узнав. Може, зводи його кудись там, прокапай вітамінками. Саша! Тримай, сонечко. Так хотів, щоб до твого приїзду було все ідеально, а вийшло. Ну нічого. Кітя, а де іголка з ниткою? Треба форму зашити. Коть, ну я куди знаю? Іщі. Адамовна, добрий день! Я що, знову щось не так зробив? Просто про це ще не знаю. Проблема з дядею Льошою. Помниш, Юку? Ну да, оцей морячок, який Адамовна на свідання запрошував. Я таких безрозсудних людей не забуваю. Коротше, той морячок повернувся з рейсу, обіцяв маму набрати і не набрав. Мама тепер страждає, не знаю, як їй помочь. Ну чим ти їй поможеш? Он уже пляшечка вина добре виконує цю функцію. Свята, я не уверена, стосовно цієї фотографії залишать? Мама, Тіндер! А що ви так дивуєтеся? Я красива, молода, інтересна женщина і таки не страдають за престарілими юнами. А отак вичоркивають їх і йдуть далі. Так що ти думаєш стосовно цієї фотографії? Ну, хороша. Просто хороша? Дуже хороша, я не так виразилась, надо оставлять. Адамовна, дивіться, що вас за такі красиві фотографії можуть секс-рабство забрати. Я чув, такі випадки участілись в Європі. Угу. А який возрастний діапазон ставить? 100. До 50, мам. 40. Перенаберу. Давай, перенабери. Що там, Адамівна, ще заміж не вийшла? Між прочим, у неї вже дуже багато ухажерів. Постоянно з кимось переписуються. Я в ній не сумнівався. Ти краще доки на квартиру сховай, а то ще перепишу, блін, на якогось ухажера. Ага, точно. Щас піду, знайду. Свята, я шучу. Ігор, а я ні. Ти мені оце щас про квартири сказав, я сразу вспомнила той серіал на Нетфліксі, що ми дивились з аферістом з Тіндера, який жінчин на деньги розводив. Свята! Свята, за годину йдеш гуляти з Бодечкою. У мами буде свіданок. З ким? Я потім розкажу. Бо нет времени, мені треба хорошиться. І подольше погуляй з Бодечкою. Йому дуже корисне, свіже повітря. Це... Так, документи, гроші, драгоцінності, все сховаю. Ні, краще з собою заберу. Боже, Ігор, а як же вона сама
прийде сюди якийсь чужий мужчина в квартиру. Це ж опасно. Я за мужчину більше переживаю, ніж за маму. Час взагалі не смішно. Вдруг він окажеться не тільки аферістом, а ще й маньяком. Світочка, видихай. Мамки буде свіданка, це прикольно. Ні. Хорошо, ну я просто переживаю. Так. Коть, придумала. Що зробити, щоб нам за маму спокійно було? Нам? Нам. Я точно маю при цьому присутствувати? Його точно! Значить, якщо щось піде не так, ти лякаєш його через камеру, як мужчина. А я визиваю поліцію. О, на всяк випадок взяла з собою батончик. Балончик. Буду сама задержувати, якщо поліція не встигне. Так, тихо, прийшов. Виключаємо відео. Будь ласка, заходь. Отут можна роздягнутися. Так, мій шарфик, ключі від квартири. А я зараз поставлю букет. А проходь, почувайся як вдома. Де моя ваза? Чуть, Льоша! Свята, а що відбувається? Мам, ми просто з Ігорем дуже переживали, то я пішла на свіданку з цим непонятним незнайомцем з Тіндера. Він мог тебе знесілувати, або вбити, або ще щось, а може то і інше. І ми вирішили просто акуратненько трошки прослідити. Я нічого не вирішував, мене заставили. З Тіндера? Та не дай Боже. Після нескольких непрошених фотографій, ну скажімо так, еротичного змісту, я його відразу видалила. Слава Богу! Боже, слава Богу, що це дядь Льоша! Привіт! Привіт, Світланенька! Зоя, свіданка з Тіндера? Та не звертай уваги, ти вже в прошлом. А потім мене набрав Льоша. Виявляється, я чуть-чуть переплутала дати. Він не тиждень назад з рейсу повернувся, а сьогодні. Так ж все, не псуйте нам свіданку. Все, пока! Хорошого вечора, Адамовна! Я щось про Тіндер не зовсім зрозумів. Ну, все. Ну, Льоша, що ти такий злопам'ятний? Так, братик, волонтери щойно дзвонили, ввечері вже будуть у вас. Я їм по списку бригади все віддала. А ти поки подумай, може тобі щось з дому треба, я ще встигну передати. Та ні, Ксюха. Я думаю, тобі є чим зайнятися на Валентина, чим шукати і передавати мені носки. Блін! Точно. Дякую, що нагадав. А то Андрюха знову би тиждень дувся, що я забулася. Так, ну що, тоді треба йому подарунок шукати. Думаю, десь там мінуски будуть. Тобі не передать? Ні. Та забий, реально. Дивись. Це такий подарок для Іванки буде. А що це? Це куля. Це іменна куля. У нас сьогодні на дежурстві. Я не зможу поїхати, а пацани передадуть. Олешка, ну це... Це, звісно, дуже мило, але... Це ж ваш перший Валентин. Ну, треба якісь квіти, якусь гарну листівочку з красивими словами. Ну, я ж думаю, вона кулі так вже достатньо бачила. Хіба ні? Ксюха, я тобі відкрию такий секрет, що в нас тут напередку цілодобових цвіточних магазинів не дуже багато. Та не сердися, ну я ж допомогти хочу. Ага, звісно. Критикуючи мою кулю. Значить так. Я зараз все організую. Передам пацанам букет і підпишу листівку. Тільки ти скинь адресу. А? Що ти дивишся? Підожди, ти що, реально можеш таке організувати? А ти думав, зараз тобі зробить сестра все на вищому уровні. Іванка, ваш перший Валентин ніколи не забуде. Це я тобі гарантую. Слухай, ну, спасибо тобі. Та нема за що. Ти тільки адресу скинь. Привіт, Олег. Привіт. Дякую за квіти. Це так неочікувано, ми ж бачились, може, пару разів. Ти навіть в мою сторону не дивився, а тут одразу квіти. І такі слова. Стоп, слухай, це не я передав, точніше, це я передавав ці квіти, от, але я їх передавав не тобі, а іншій дівчині, така чорненька, красива така. Можна тебе попросити їй передати? Не можна, бо ти козел.
Я думаю, Іванка це і Валентин ніколи не забуде. Ну, я ж казала. Так, я хочу знати все в деталях. Як вона відреагувала? Хотіла мене кинути. Олег, ти що, смієшся? Ні, я плачу. Ну, в смислі? Ну, щось там твої волонтери напутали, і при ній вручили квіти іншій дівчині, ну, прикинь. О, Боже, братик, вибач. А вона що? А вона що? Не хотіла зі мною розмовляти. Ледве мовив її. Ну, хоч вийшло поговорити. Я вийшов. Слава Богу, вислухали мене. От, вибач, мені це совісно так, що я тебе підставила. Ну, аж дала чіткий інструктаж. Так, я зараз їх наберу. Ні, не треба нікого набирати. Слухай, я розумію, там мільйон цих посилок, ну... О, зараз покажу. Диви, що мені Іванка передала. Диви. Імена. Скажи клас. Клас. Ну, а ти, Андрюхі, що? Та що, вечері готую, носки купила. Знаєш, коли одружився, цього достатньо. Вечері, носки? Підожди, ти мене ще тролила, що я стругаю її оцю кулю? Ти, звісно, всажена, Ксюха. Все, пока. Тимас, а ви ще довго вдома будете? Не можете мене подождати, бо я ключі забув, а? Так, стоп. Ти сьогодні вдома не ночуєш. Я так і знав, що Ірка приїде і буде підговарювати тебе мене виселяти. Але, чесно кажучи, думав, що ти мене защитиш. Ми ж з тобою за рік такими кентами стали. Але нічого, я сильний, я справлюсь. На вокзалі поживу. Та ніхто тебе не виселяє. Правда? Ну, я ж тобі казав, що Іра завтра їде. Сьогодні я їй влаштовую романтичне побачення. А ти шукаєш, де тобі переночувати. Блін, забув, це ж вже сьогодні. Слухай, ви можете до комендантської там поромантикувати, а? А я поки на вулиці перекантуюсь. А ідея з тим, щоб тебе виселити, вона... Поняв. До завтра не побачите. Вибач, кохане, я не можу. Може, не бери. А якщо там щось з Іваном, а я не беру слухавку. Ір, привіт. А що дітям на вечерю приготувати? Настя, розморозь лазанью, яку я залишила в морозилці. Як її розморожувати? Загугли. А що ви такі напружені? У вас там все добре? Настя, у нас зараз романтичне побачення. Все, зрозуміла, не заважаю. Побуде сьогодні без вечері. Що? Та жартую я. Що? Зараз щось придумаю. О, Вась, привіт. Саша. Це Дімасик, сорян. Коротше, не знайшов кого переночувати. А на вулиці такий дубак. Ну, ви не переживайте, я все в кімнаті. Тихонько посижу. А взагалі, вам мішати не буду. На, картку. Їдь в готель. Та ну навіщо, серйозно? Так. Блін, ти справжній кент. Слухай, я давно мріяв отдохнути, змінити обстановку. Це весь час в цих стінах, розумієш? Воно... Саша, ти ще тут? Саша, я тобі з готелю наберу. Набирай, набирай. А ти мені смс-кою пін-код скинь, добре? Давай. Ган, люблю вас! Настя, бувай. А, бувай. Чому з моєї карти знялося 2000 гривень? Це я замовив віскарик. Думав, що він по акції, а виявляється, я трошечки неправильно зрозумів. На жаль, возврат вже не оформиш. До речі, а чого ви не вдома? Взагалі-то тривога, і ми в укритті. Так. Обслуговування номерів. Саша. Все, побіг. А то ж пообіцяв вас не трогати, а сам мішаю. Все. Па-па. Мені здається, що тобі треба поставити ліміт на картку. Треба. Увага! Відбій повітряної тривоги. Дай-ка, ходімо. Ходімо. Спадки. Ну що, ти зробила тест? Ага. Позитивне, але полоска якась розмита наче. Слухай, будеш їхати додому, візьми ще один, добре? Ну так, щоб наверняка. Окей. Допрацюй і одразу в аптеку. Дякую, Сонечка. Олежа, сина, привітай мене, я скоро стану бабусею. Ти що, серйозно? Слухай, клас. А дай мені Ксюха, я її привітаю. Та ти гіше, вона ще почує. Не поняв, а чиєю бабусею ти збираєшся стати? Ну, сина, вони просто ще нічого нам не розказали. А ти тоді звідки про це знаєш? Підслухала. Я випадково. Мам. Чесно, Ксюха зробила тест. Позитивний. Весь день сидить в кімнаті. Напевне, нервує, не знаю, як нам це сказати. А ми, коли тебе наберемо, ти теж так здивуйся. Ага. Добре? Добре.
Ой, сина, ще стільки всього треба зробити. Подумайте, нам дітки організувати. Тетері Щучки позвонить. У неї ж там дитячий садочок, знаєш, черга. Уже зараз треба записуватися. Так, все, синочка. Давай. Давай. Мені треба святковий стіл готувати. Все, прийнято. Давай. І ти так здивнися, ага. Сьома, забула. Шампанське купи. Бабуся, ти свого діда недооцінюєш. О, бач, сам додумався. О, а може що крепче взяти? Ну, тобі з дядьком. І мені теж. О, я так перенервувала. Вдома є пляшечка 10-річного конічку. Саме для такого случаю. О, чудово. І давай швидше додому, тому що Андрій скоро повернеться. Сина, я їх покликала. Шушукаються там, зараз приїдуть. Тільки ти мене не здавай. І так здивуйся. Я можу. Олежка, привіт! Наполеон. Андрюха, здорово. А у гірок салони? Мам, ну куди з Наполеона? А, ну це. Так а чи з чого такий стіл? Нормальний стіл, просто стіл. Ну, сідайте, сідайте, дітки. Сідайте, сідайте. Тосінька, сідай. От. Ну, розказуйте. Може, у вас якісь новості там є? Та ніяких особливо. Стісняється. Зроби щось. Тоді можна й конічку випити. Нічого собі, Олег, ти бачиш? Папин 10-річний коньяк. Ну, я тоді теж буду. Тобі не можна. Ну, максимум пів бокальчика шампанського. Мам, та чого це, ну? Ну, так, все. Я більше терпіти не можу. Дітки, я сьогодні вдень почула протест. Я все знаю. Ну, я випадково, чесно, я... Мам, я зробила ще один негативний, так що не переживай. То як не переживай? Підожди, а ми ж хотіли кімнату Олега в дитячу переробити. Що ви хотіли? Так ти не вагітна? А зроби ще тест. Вагітна? Ви даєте? Ти ж тест на ковід робила. Просто боялася, що підхопила по дорозі з відрядження. Ну, не хотіла казати, бо чи банки мені ці почнеш ставити, живу костю свою терти вонючою. Ма, ну ти чудиш, звісно. Олег, ти що, в курсі був? Ну, звісно, вона ж мені позвонила, що в обід. Розказала це. Ну, по такому случаю... Не привід для конячку. Он, шампанське пить. Все, пока. І шампанське пока, теж не привід пить. Смачного. Смачного. Кіць, привіт. Ігор! Ігор, ти серйозно? А що не так? Ти ще спрашиваєш, що не так? Все, пока. Светочка, поясни, пожалуйста. Ти реально не розумієш? Реально? Та реально! Боже, та все ще хуже, ніж я думала. Все, пока. Свята, досі відкрий! Адамовна, ну чесно, нічого не казала? Онестаменте, я сама не знаю, що робити. В кімнаті закрилася, ридає, мене не пускає. Таке враження, що ми повернулися в її перехідний возраст. Я хрезаю, я взагалі не розумію, в чому проблема. Думай, Ігор, думай. Може, ти якусь пам'ятну дату забув? Ні, та я все перевіряв, нічого не забував. Валентина? Поздравляв, подарок відправляв. День ангела Боді поздравляв, подарок відправляв. 2 місяці Боді, а Бог поздравляв, 2 подарки відправляв. День ангела Світлани. Та 26 лютого, я знаю, перевіряв. Можете, пожалуйста, ще раз з нею поговорити? Ну от я вас дуже прошу, ну, пожалуйста, Адамовна. Алора, ти мене чуєш чи ні? Я тобі кажу, вона не хоче. Мені що, в двері в її кімнату вибивати? Да. Ні. Вибивати не треба. У мене є план. Зітьок, я, звісно, стісняюсь спросити, але звідки у тебе такі навики домушника? Думаєте, від мене ніколи не закривалося? Прийшлось навчитися. Ну що там? О, вийшло. Маєш, сказала, не хочу говорити. Світуля, ну ми ж переживаємо. Я тебе прошу, поговори з Гарьком. Ні. Ну, Світуль, але ж Ігорьок, він...
Він зрозумів, у чому він винуватий, зараз тобі все пояснить. Можу робити, я імпровізую. Правда? Да! Общайтесь, я не буду вам мішати. Світочка, короче, ну, чуть-чуть тупанув, але хотів... Боже, Ігор! Блін, спалив сюрприз. Так, виходить, ти не викинув мою фотографію. А, так ти через це образилась? Блін, я думала, ти мене розлюбив, і ми розведемось. Так больно було, тобі навіть не передати. Та, Кіця, доставка тільки зранку прийшла, я не встиг повісити. Це так мило, Зой, це ж наша перша сімейна фотосесія. Де ми втрьох. І тепер ми разом, навіть коли на розстоянні. Я тебе так люблю. Пообіщай, що ніколи не розведемось, бо я то не переживу. Я обіщаю. А ти пообіщай, якщо в наступний раз ще раз придумаєш розвод, хоча б скажеш, в чому причина. Люблю тебе. Люблю. Привіт, Зай. Хотіла тобі побажати напуха перед виступом. Дякую. А хто там з тобою? Мася. Мася Байдан. Узнаєш? Доброго. Боже, я вас бачила в тому... В інсті бачила, ви там ще співали про ті... Про... Дай гроші. Збирали гроші. Просто скинь донат, так. Але ви в цілому плюс-мінус вловили в суть. Василь. Дуже приємно. Дуже приємна Світлана. Світ. Я знаю, бо я досить часто чув про вас із виступів ігор. Вась, ти наступний. На все. Ігор, ти що там, шуточки про мене шутив? Не, тільки хороше. Свята, знаєш що? Коротше, Вася запросив мене на розігрів. На розігрів! На його власний сонік. Ти взагалі розумієш свою голову чи ні? Офігеть! Я тобою горжусь! Свята, це може бути мій власний прорив. Ну, спочатку на розігріві, да? Потім що? Потім ми поїдемо з ним разом в тур. Потім він бере мене в своє відео. А потім у мене свій власний сонік буде. Що мені? Вже починають рівнувати тебе. Так, все, Святочка, прекращай. Мені треба повторювати матеріал, я потім наберу, давай? Подожди. Нове з дня. Мама попросила додати Льошу в сімейний чат. Та ти що? Це, виходить, мені треба з ним назначити зустріч, щоб я дізнався всі його наміри стосовно Адамовни? Дурацюк. Я за маму дуже рада. І востаннє не знаю, коли такої щасливої бачила. Вся така ходить, літає, бабочки в животі. Ну, Світуль, якщо крім шуток, я теж дуже радий за Адамовну. Все, пішов розривати цей зал. В клоча, в клоча. Зірву їх там. Я тупо ушов в тишу. Мені в якийсь момент навіть показалось, що мікрофон не працює. Але із зала викрикнули, на жаль, працює. Зай, це нормально. Просто якась аудиторія тупа досталась. Нічого в шутках не понімає. Це я в них нічого не понімаю. Походу, Вася передумав брати мене на розігрів, коротше. Що? Да ладно! Боже, який він... Він просто отак от, прикинь, після виступу прийшов просто мімо отак от. Зараз говорять з іншим коміком, шуток якого він сміявся. Коротше, це, походу, моя заміна. Блін, Сай, не знаю, може, поговори з ним. Та про що з ним говорить, Світу, все понятно. Ладно, Кіць, я просто хочу побути сам. В тиші поховати свої мечти. Пока. Свята, по відео. А це щоб ти бачив, як я рішуче настроєна. Значить так, Вася, слухай сюди. Якщо мій Ігор один раз невдало виступив, це що означає, що його не треба брати на розігрів чи що? Якщо ти дивишся, відвічай мені. Що? Я вибачаюсь. А, вибачатись пізно. Я просто хочу, щоб ти знав, що це не Ігор тобі не потрібен. Це ти йому не потрібен. І коли він буде збирати цілі стадіоні ще на свій сольник, то ти будеш тихо сидіти і плакати, що сьогодні відказав йому. А можна не тихо плакати, а прям ну, гучно ридати? Я тобі що, то шуточки шучу чи що? Коротше, у тебе зараз є останній шанс.
вибачитись перед ним, знову покликати на розігрів. І хорошо подумай, бо я два рази не предлагаю. Пані Світлано, все добре. Ви рішуче, ви дійсно рішуче, так як я описував вас, Ігор, зі сцени. І друге, все окей. Ігор буде на розігріві, все добре. Він смішний. Тиша буває у всіх, головне, щоб не всю кар'єру. Він смішний, а з такою музою, як ви, в нього буде просто купа матеріалу. Все окей. Ну, от і добренько. Рада, що розібрались. Приємно було поговорити. Так, мені теж. Дякую. Коть, як ти? Прикинь, Вася не передумав, то я, походу, себе сам накрутив. Ого, да ти що? Це сюрприз. Свєта, ну що ти, ну? Я все чув. Я поруч стояв. Знаєш, що ти дзвонила? Ігор, чого ти мене не зупинив тоді? Ну, з твоєю настойчивістю це не просто зробити. Ну, і плюс, зізнаюсь, мені приємно було чути, як ти в мене віриш там. Я, значить, опозорилась перед твоїм любимим Васей, а тобі було приємно, офігеть. О, любимим, Ігор, не знав. Блін, Світа, прекращай. Знаєте що, навчіться попереджати, коли ви там присутствуєте один біля одного. Обов'язково. Все, пока. Пока. Що там? Німці прислали листи, що прийдуть челюсти. Попередження про виселення. Будь ласка. Ого. А що ви такого зробили? Ну, ясно. Коротше, тут один папірець посилається на закон. А закон посилається на правила утримуючої компанії. Ти читаєш правила, а там посилання на статут норм поведінки. Так. Чуєш, Маш, так скажи, що ти їх проклянеш, може зразу передумають. Саша, ха-ха. Скільки у вас часу є? Місяць. Нормально, можна, в принципі, щось і знайти. Можна знайти, але ці листи пройшли 2 тижні тому. Ну, поштою в нас займається Іра. А коли вона була в Києві, то листи забирала я. Ну і забула їх в сумці. І ці листи я сьогодні знайшла в смітнику. Так, Настя, так? Ну, я просто їх знайшла і подумала, наші нам ці прозрочні листи. Ну, правда. Так, треба терміново шукати квартиру, інакше ми будемо ночувати в Тегелі. Тегелі? Це щось схоже на тюрему. Так, це табір такий для біженців в колишньому аеропорту. Ми в такому ночували, коли в Варшаві зупинялися. Так, і я прокинулася від того, що мені в голову впирається чиясь п'ятка. Ірочка, Ірочка, нас чекають хороші новини. Карти кажуть. Значить так, я зараз надішлю документи в ІБС, відправлю запит по всім волонтерам. Так. А якщо я не знайду квартиру, то я виселю самого Шольца і ми заселимося в його квартирі. О, отак. Отак. У мене все вийде. Молодець. Все вийде, Ірочка. Так. У мене нічого не вийшло. Блін, як? Ви ж за цей тиждень стільки варіантів глянули. Ну. Реально всі відмовили? Всі, крім одного. О, що за варіант? Ну. Знайшли через волонтерів на ведінгу. Нормальна трикімнатна квартира, але декому не сподобалась енергетика. Вони нам збрехали. Ну що збрехали, Настя? Я відразу відчула, що з цим будинком щось не так. А вони такі, аліс худ. Ага. Настя, власники самі не знали, що там колись 100 років тому було кладовище. Ти розумієш? Це не мої проблеми, Іра. Короче, вони вже були готові віддати нам квартиру, але Настя закрилася в ванні і стала проводити свої спіритичні сеанси. Мені треба було зрозуміти, з якою кількістю духів ми матимемо справу. А це важливо. Слухай, Настя, через тебе ми влипли, а ти ще крутиш нос від квартир, які я знайшла, нормальних квартир. Знаєш що? Що? Я не хочу терпіти цю твою негативну ауру. І краще нам шукати окремі квартири. Добре, добре. Аліс гуд. Аліс гуд. Настя, Ірусь, ну... Не заважай. Це за квартира. Так, ми вам передзвонимо. Нас не виселили. Що, зайчка, послухала мене і розказала їм про прокльони, а? Та ні, виявляється, що то був лист не про виселення, а попередження про можливість
виселення. Ну, типу, у нас тут такі правила. Ну так, з їхньою бюрократичною мовою попередження звучить, типу, як факт. Ага. Тому і закрутився цей хаос. Попередження про можливість – це якийсь абсурд. Це Німеччина. Чуєш, а на що вони його взагалі присилали? Чи в них такі традиції кошмарить людей? Є причина. І у неї є ім'я. Сусід? А, це той старий, який вічно на вас маляви катає, та? Ага, то ми сміття неправильно сортуємо, то воду занадто гучно зливаємо. А останній раз він взагалі приходив, щоб ми дітям заборонили плакати після 10-ї. Він що? Це просто. Він настільки задовбав цю утримуючу компанію, що вони прислали нам попередження, просто щоб він відстав від них. Власник приходив, щоб все пояснити? Та ні, він взагалі не в курсі був, що ми тут таке накрутили собі. Приніс ключі від нової поштової скриньки. Ну і ми по ходу потім розібралися. Коротше, все добре. Не роз'їжджаєтеся? Та ні, ну ти що? Куди я від розв'язку? А я Насі, без тару. Я одразу побачу, там сонце випало. І я тебе все буде добре. Чуєте, може якось... Тебе дар, реально. Бабці моєї. Настюня і... Коротше, ми передзвонимо. О, сімейство, привіт. Так, хочу зразу сказати, що найближчі дні зв'язок буде не дуже, нас перекидають. Куди, ой? Так, мам, тільки не ойкай, до кінця дослухай. Нас перекидають... Під Бахмут. Під Бахмут, але... Мам, нас перекидають просто ближче до міста. Ну, з Донецьком ти теж казав, що не в пекло їдеш. Так. Слухай, Ксюха, ну не починай, ну... Все буде добре. Бачу, я буду в надійних руках. Іванка вже там. Сина, бережи себе. І Іванку бережи. Коли тільки буде можливість, ти одразу набери, добре? Добре. Все буде хорошо. Привіт, сину! А де це ви? Вас вже перекинули? Перекинули. Перекинули, тільки не до кінця. Трохи попали ми під обстріл. Ось бачу, у мене тут невеличке поранення. О! Таке враження, що в мене там якийсь магніт на осколки стоїть. Ну і що, я вже в госпіталі. От. Мене тут Іванка підлатала, так що все хорошо. Що це в тебе поранення, такий веселий голос? У нього, напевно, контузія. Не нагнітай. Контузія. Та нема мене ніякої контузії. Ма, ну що ви розказуєте? Але в мене є хороша новина для вас. Я вирішив освічитися. Ой, Боже, як ти швидко ростеш. Олежа, а ти вже ми тебе вітаємо. Придумав, де, як. Вези її в Полтаву, у нас на мосту закоханий освічився. Точно, і замочок повісив. Так, або так, як батько зробив. Мам, все, хорош. Я визначився, я вже все сам вирішив. Правда, треба, ну, підходящий момент підібрати. Як оцяк би без квітів в госпіталі, так? Ну, знаєш, я думав придумати щось таке особливе, але... Ну, коли Іванка, ну, мене латала, я... Я якось, знаєш, ну, в одну секунду я поняв, що... Ну, ось же вона, зараз, тут, біля мене. І буде дуже тупо це... Зробити не зараз. Ну, правда, квітів немає, але... Зараз покажу. Все, бач? Спасибо, Ксюха, Ксладі, тобі. А ти що, знала? Мам, ну я навіть Андрію не сказала. Так Андрію то ясно, а батькам? Ну, це, ну, все, хорош там стартувати на Ксюху. Ну, я її попросив, вам нічого не говорить. Навіть мамі, ага? Мам, ну вибач, ну ти б зразу там організовувала б якесь місце для розпису, я не знаю, ресторани б шукала. Я ж так, так, покажи її, давай, ага. Покажи невістку. Ну, добре. Тільки ж ви там про освічення ні слова не говорите. Так, чекайте, я ще не причесана. Ну, почекайте, Валі. Потягніть там момент. Щас. О, Іванка, іди сюди. Що таке? Ну, хотів би хоч познайомитися з тобою. Що ви тут придумуватися? Ну, я ж взагалі не причесана. Та представте, дуже красиво. Дуже красиво, красиво. Ну, я ж їм сподобатись так, хочу. Ну, ви в телефоні вже тут. Все зараз ждуть, бачиш? Ми зроблені в телефоні. Боже, як невдобно вийшло. Добрий день. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Вибачте, я зараз трошки не в формі. Давайте краще вживу. Добре? Ну, звичайно. Оце точно, так. Ми вас чекаємо в гості. А, кстати, про гості. Я долікуватися приїду в Полтаву. От і Іванка зі мною приїде. Я буду. Так це може... Ми квартиру будемо знімати. А оце шикарна ідея. Угу. Та-да, Андрюха. Ну що, тоді на зв'язку? Будуть якісь новини, я наберу. До побачення.
Вона така хорошенька. Та да. Да, мені теж сподобалось. Угу. А вам не забули, що якась у неї така претензія в голосі? Привіт, сонечко. Привіт. Що, діти знову не доспали? Ага. І старять он весь день. А якщо тобі цікаво, ну. Іван каже, що я більше йому не мама. Він сказав, що я просто Іра. Неочікуваний поворот. А як так? Образився, що я не зняла з ними тік-ток, типу, де малі міняються одягом. Тато, чого вона не хоче, щоб я був популярним? Дай нам поговорити, Іван, можна? Ні, тато, скажи Ірі! Пішов в свою кімнату! Ір, ти чого? Ну? Нічого. Ну, я ж бачу, щось трапилося. Ти ніколи не зривалася на дітей. Розказуй. В мене затримка. Так, а чому ти мені не казала? Просто я не впевнена. Я думала, може це через стрес або через дорогу з України, або що Настя сказала, там якийсь ретроградний Нептун, може через ці обставини, я не знаю. Чому ти тест ще не зробила? Я боюся. А якщо я знов вагітна? Саша! А що ж це ви мовчали? Саша! Я вас поздравляю! Чуєте, це ж виходить не дарма, я в тому готелі прохлаждався, а? Дімочок, блін! Так, ситуація у нас не з простих, але якщо у нас з'явиться ще одна дитина, я буду дуже щасливий. Дім, ну я не знаю. Івана і Мілану ми планували. Все було зрозуміло, по поличках, а зараз, ну я не знаю. Так, Саша сказав мені день зачаття, я подивилась. Дуже хороша дата. Дитина буде комунікабельна. Настя, може не зараз? Ага. А ви не пам'ятаєте часом точний час і чи було видно місяць? Ну там залежить, є повний. Настя. Та пішла, я пішла. Але якщо згадаєте точний час, скажіть, я тоді зможу передбачити стать дитини. Там ще дуже багато всякого нумерологічного, там і Настя. Я пішла. Сонечко. Ми з усім розберемося. Ну, звичайно, розберемось. Тобі легко казати, бо не тобі ходити вагітною в чужій країні, поки в твоїй війна. Давай зі мною, пам'ятаєш? Давай ще раз. Але є й плюси. Так, з третьою дитиною мене зможуть випускати за кордон. І я зможу приїжджати до вас в гості. В гості, Діма? Діма, ти тоді переїдеш? Чи що? Ти хочеш, щоб я трьох дітей сама тут виховувала? Чи, може, ти хочеш наших дітей вести у війну? Я тебе почув. Давай спочатку ти зробиш тест, а потім ми разом будемо вирішувати, що нам робити далі. Угу. Добре, але вже завтра куплю. Мені треба морально підготуватися. Угу. Але я буду дуже щасливим, якщо у нас з'явиться ще одна дитина. Я щаслива за тебе. Давай. Троє дітей. Один, два, три. Три. Ір, троє. Іра, ну ти де? Я вже Зеленського вмикаю. Іванка. Сили оборони на півдні знищили ворожий ЗРК «Оса». Ця бойова машина була оснащена 6 бойовими ракетами. Будемо дивитись нашого дядю. Дядю. О, бачиш. Великі народи великої України. У спогадах про перші відчуття 24 лютого 22-го року люди називають шок, біль, невизначеність. Через рік після повномасштабного вторгнення віра в перемогу становить 95%. Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість за кожного українця, кожну українку, гордість за нас. Ми стали однією родиною, серед нас більше немає чужих або незнайомих. Українці сьогодні – це всі свої. Українці прихистили
українців відкрили свої домівки та серця для тих, хто був змушений рятуватись від війни. Ми витримуємо всі погрози. Обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони-камікадзе, блекаут, холод. Ми сильніші за це. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні! Героям слава! Хвилинку уваги. Іванка, знаєш, я дуже сильно тебе люблю. От, і хочу, щоб ти пробула зі мною все життя. Виходь за мене. Так.